Товариську зустріч журналістів з жіночою міні-футбольною командою «Злагода Олімпік» відвідав голова обласної федерації футболу Андрій Павелко, котрий привітав дівчат з весняним святом, вручив гравцям квіти і особисті подарунки. Ну, хотілося б на 8 марта пожелати нашим дівчонкам, які відстоюють честь нашого міста і нашої області, і взагалі нашого футболу на самому високому рівні, пожелати їм удачі, успіхів, любові, тому що вони настоящі дівчонки, настоящі жінки, які украшають і наш спорт, і наш футбол, і взагалі наш міст на всеукраїнському рівні. Ну і пожелаємо їм, щоб вони обов'язково виходили вже на світовий, на європейський рівень. Дівчат Дніпропетровської команди з міжнародним жіночим днем привітали представники засобів масової інформації. Гравці вищолігового колективу отримали солодкі подарунки і від головного спонсора команди – компанії «Злагода». Ничего удивительного, что со стороны председателя областной федерации футбола Андрея Васильевича Павелко, президента компании «Злагода» Андрея Веретенникова, внимание команде, мы их помощь ощущаем, внимание. И еще раз, пользуясь случаем, хотелось бы выразить им благодарность за то внимание, которое они оказывают нам сейчас. Поєдинок пройшов у цікавій боротьбі. У дебюті зустрічі, поки журналісти налаштовували ігрові стосунки, гравці «Злагоди Олімпік» майже кожну атаку закінчували результативним ударом. За рахунку 6-0 синьо-білим вдалося відіграти один м'яч, після чого ініціатива перейшла до команди мас-медіа, яка зуміла не тільки зрівняти рахунок, але й вийти вперед. А закінчився цей безкомпромісний поєдинок бойовою нічиєю 8-8. Таким чином команда Олени Кузієвої провела чудовий спаринг і отримала важливу ігрову практику напередодні матчу у відповідь у межах 1/2 фіналу Кубка України з київською «Біличанкою». Гра «Злагода Олімпік» «Біличанка НПУ» відбудеться 16 березня. ВСК у ДХТУ. Початок о 14-й годині.